Доброго дня, шановні друзі. Третій за ліком поєдинок ігрового дня Суперліги елітного дивізіону нашого турніру, якому Прайм шахтарських помаранчево-чорних кольорах приймають команду Десна у чорних тонах. Ну і власне Десна сьогодні дебютує в нашому чемпіонаті, тоді як Прайм зіграв один поєдинок, поступився Донбас-Енерго у стартовому турі. Ну і зараз рахунок уже відкрито, друзі. Десна, як то кажуть, білі починають і виграють. Десна у нас чорна, починає і забиває. Уже на першій хвилині відзначається Сергій Левицький. Така шкала внизу. З передачі Володимира Кучеренка. Один 0 Десна попереду. Ускладнюється завдання для Прайм. Ну, але це лише дебют поєдинку. Нагадаємо, згідно регламенту, 14 хвилин чистого часу у таймі. 3-1, контратака. Знову в центрі уваги автор забитого м'яча. І тепер вже автор асиста, друзі. І знову на першій хвилині. В нокдауні суперник, друзі, на першій хвилині ошпарили його двома забитими м'ячами. Сергій Макаренко відзначається. 2-0. Так ось я поставив. Зачем? Щоб просто коли робили статистику, розуміли, коли забили перше, ну, типу, хто забив перше, хто забив перше. Удар від воріт. Виходить з-під пресингу. Гравець Прайм. Ну зараз прекрасна нагода, бодай забити один м'яч і відзначається 15-й номер. Друзі, ну якась шалена у нас просто двохвилинка виходить, навіть практично перша хвилина. Забиває Андрій Кадиров, якщо я не помиляюсь, 15-й номер. З передачі Владислава Шмирка. 100% показник реалізації в обох команд. Згідно регламенту, у два кола гратимуть колективи. Тому, як би не закінчився цей поєдинок, ще зустрінуться між собою ці колективи. І буде можливість у команди, яка залишить арену зі щитом, довести свою перевагу, а та, яка на щиті, взяти реванш. Тут 3-1 уже. Дубль оформлює Сергій Левицький. З передачі Сергія Мельника. Три-один за дві хвилини, друзі. Ну, 4 голи побачити за 2 хвилини – це суперліга. Це суперліга, я вам скажу. Аут на користь Десни Чернігівської. Чи Київської все ж таки. Тренер, можете трошки це, бо мені видно, да. Ага, дякую. Ми тут як Гостомель заявлені. Як Гостомель, все, Гостомельська Десна, все. Навели ми тепер довідки. Небезпечно зараз грає футболіст Прайм. Це буде перший фол у цьому поєдинку. У центрі уваги
Олександр Шоровець, саме він порушував правила. Удар здалеку. Від досвідченого. Гравця Гостомельської Десни. Віталія Нестерука, який часу виступав за Донбасенерго. Виконував там партію одної із перших скрипок. Нестерук. Його передача на партнера по команді. Високий пресинг від Прайма. Ну і фолить у центрі поля. Дмитро Карпов. Штрафний удар призначає арбітр. Там уже момент. Здесь постоянно играет. Он не в мяч играет, а в игрока. На лівий фланг. Нестерук. Його передача. Не дає порушення правил. Чи все ж таки був фол? Фіксує арбітр фол. Це вже третій фол. Третій фол, друзі, на четвертій хвилині зустрічі. Ми маємо всі підстави розраховувати на те, що побачимо і 10-метровий ще в першому таймі. Вітала! Вітал! На м'яч! Зробіть з двома, Вітал! Вітала, з двома, зробіть! Жень! Жень! Зробіть вдвоєм! Нестерук на м'ячі. Ділаємо, вдвоєм. Він виконує прямий удар поворотом, влучає у стінку. ЖК, в особі ЖК. Дмитра Карпова. Ген Редько, його передача. Нестерук. Хазяйське почувається на футбольному полі Десна, все виходить, практично 100% реалізація створених нагод. Можуть розкуто це почувати. Четвертий фол, друзі, четвертий фол. Значно ускладнює собі завдання футболісти Прайма. Удар поворотом Нестерук. Його передача. Ударна позиція. Ну що? Ну цього разу вже рятує голкіпер свою команду. Після удару Євгена Рябого. Кутовий. Для Гостомельської Десни. Чи то так передача, можливо, на дальню штангу. Ну, ще одна спроба, ще один кутовий буде для номінальних гостей. Нестерук. Ну що, тайм-аут. Тайм-аут, цілком зрозумілий тайм-аут для Прайм. На тайм-аут скористалися можливістю переговорити всередині колективу. Удар поворотом на місці Віталій Воронков, дуже досвідчений воротар, дуже відомий широкому загалу футбольної спільноти. Контратака Прайм. Не доходить поки що справа до удару. Ну і такий от удар з аута на місці Воронков. Може і сам розпочати атаку Воронков. Прекрасно грає і ногами цей воротар. Мельник. Перехоплення від
суперників. І що, непогана ударна позиція. Воронков скорочує куток, те, про що я казав. Дуже добре відчуває момент Віталій Воронков. Передача не проходить. Два в одного. Може бути небезпечно. Ударна позиція пробиває у дальній кут. Владислав Шмирко. Це фактично перший удар прайм. Ні, ну чому? Все ж таки другий. Поворотом суперника. Небезпечний момент. Ми тепер вже перевіряє на пильність суперника Сергій Левицький. Ну і що, вільний удар від свого. Не можна так грати, звісно. Цікаво, як все ж таки будуть розігрувати цей шанс футболіста Десни. Двоє футболістів на м'ячі. Сергій Макаренко та ТСК Сергій Мельник. Мельник пробиває, влучає в стінку. Макаренко другим темпом. На місці вже кіпер. Дуплетом вистрілюють гравці Десни. Ну що, буде удар? Ні, все ж таки вирішив обробляти м'яч футболіст Прайм. Антон Струк. Воронков. Передача на чужу половину поля. Перший на м'ячі гравець Прайм. Макаренко. Його точна передача. Володимира Кучеренка, той пробиває поворотом, заробляє право на кутовий Кучеренко. Удар Мельника, падає м'яч з ноги Сергія Мельника, аут для Прайм. Точна передача в центр, Макаренко, його пас, відбиваються футболісти Прайм. Високий пресинг від номінальних господарів дає свій результат, аут заробляють хлопці в помаранчевих футболках. Прямий удар по воротах від Романа Сюзєва через суперника. М'яч виходить за межі поля, кутовий. Сюзєв. Роман Сюзєв. Аж виходить за межі поля. Удар від воріт. Макаренко. Передача не проходить від Сергія Левицького. Аут. Користь Десни. Ну і що, це реальний шанс для того, щоб до мінімуму скоротити відставання. Удар в дальній кут і вже стійка. Стійка рятує Віталія Воронкова і його команду від удару Дениса Проценка. Іди, Саня, іди. Бачення правил, на думку арбітра, обійшлося в цьому епізоді. Сюзєв. Хорош,
Сюзі вивалюється на ударну позицію, в руку вручає небезпечний штрафний удар. Прекрасна нагода для футболістів Prime. Дуже перспективна позиція. Ну і це два фоли у Десни. Гадаємо, згідно регламенту, кожне шосте порушення правил таймі каратиметься 10-метровим пенальті. Сюзів на м'ячі. Невеличка нарада в таборі Прайма. Як саме спробувати реалізувати цю нагоду? Пробиває Сюзів і забиває. Заробив стандарт, сам його реалізував. Прекрасний момент за участю 16-го номера Prime на 9-й хвилині. Один відложений, і один цей вратар. Капітулює Воронков, рахунок 3-2. Грали повністю дебют футболісти Prime, але знайшли в собі сили повернутися в боротьбу. І це третій фол у пасиві номінальних гостей. Знову стандарт, але цього разу навряд чи це буде прямий удар по воротам. Атака Прайм. Відбуваються футболісти Десни. Зміна відбулася в таборі команди. Зараз такий більш молодий склад на полі. Хлопців з Гостомеля. Ну що, 2-1. 2-1. Незручна передача зараз. Від Євгена Рідька. Свого партнера по команді. Ну в ньому дай, блядь! Ще одна спроба, 3-2, може бути цікаво. Повертається ще один гравець Prime, це, звісно, дасть впевненості. Ну що, порушення? Порушення фіксує п'ятий фол у пасиві Prime. На газоні залишається Олександр Революк. Небезпечний штрафний, ну і все. Своє право на безкарні фоли використали футболісти Prime. Кожне наступне порушення правил каратиметься 10-метровим пенальті. Звісно, його треба ще реалізувати, але менше з тим. Передача. Немає поки що удару по воротам. І сильно пресингують, і ефективно пресингують суперника футболісти Prime. Що, кутовий заробляють? Прекрасний вихід. Прекрасний вихід з захисту від номінальних господарів. Кутовий на ворота Віталія Воронкова. Антон Струк виконує стандарт. Накидає один на дальню штангу. Можна звідси спробувати. Пробиває по воротам Владислав Шмирко. Удар по воротам. Є удар по воротам, принаймні для статистики. Михайло Клевець. Зараз був у центрі уваги. Воронков. Його передача. Точна передача на партнера 3-2. Ну що, віч-навіч. Удар. Голкіпера пробиває прямо в голкіпера гравець Десни. Олександр Революк. Тише, тише, тише. Тут не розказуй нічого. Не розказуй, не тикай, блядь. Підкипають емоції на футбольному полі. Футбол без емоцій неможливий, тому цілком природно. Така от бесіда на підвищених.
Воронков. Ці футболісти. Прайм. Передача як зараз не забиває, друзі. Михайло Клеве. Красна нагода для того, щоб вирівняти паритет. Знову Клевець. Його пас проходить на партнера по команді, ну, але немає гри на загострення, принаймні поки що. Контратака небезпечно. Фактично один в один виходить Євген Редько. На місці голкіпер. Ну і що, шостий фол, друзі. Це шостий фол, це 10-метровий пенальті. Ну і грати ще 13 хвилин чистого часу, тому, можливо, і не останній навіть 10-метровий пенальті. На м'ячі Дмитро Жук. Саме він виконуватиме вирок арбітра. 4-2, друзі. 4-2. Дмитро Жук реалізовує пенальті. Дворіт. Аут тепер для футболістів Prime. Пас на протилежний фланг. Роман Сюзєв, один з найкращих гравців цієї команди. Пам'ятаємо ми його індивідуальні дії, які призвели до взяття воріт суперника. Матеріалізувалися, ще й плюс фол. Нестерук. Нестерук в останній лінії виходить з-під опіки суперника. Помиляється при передачі голкіпер. Це прекрасна нагода для хлопців з Гостомеля. І ми право на кутовий. Сам його і виконуватиме Сергій Мельник. Удар Жука. І що, гру рукою фіксує арбітр? Гру рукою фіксує арбітр. Цікаво, що згідно регламенту з точки порушення можуть пробивати цей удар футболісти Десни. Так, напевно, і є. Нестерук саме там встановлює м'яч. А чому зі стінкою? Чому зі стінкою? Звісно, без стінки і з точки порушення пробиватиме Віталій Нестерук на 12-й хвилині зустрічі. Рятує голкіпер свою команду. Жук. Удар повз ворота. Ну що ж, на чотирьох фолах вже. І Десна. Ну куди? Ну він розворачує. Передача по флангу. У 5 польових починають грати футболісти Prime під завісу першого тайму. Залишається грати трохи менше 2 хвилин.
йдуть трішки ва-банк. Ну, але потрібно ризикувати без ризику. За таких обставин дуже важко буде досягнути позитивного підсумку в ендшпілі першої половини зустрічі. Пас на правий фланг. Шмирко. Ну що ж, позиційна атака, пішла остання хвилина першого тайму. Удар поворотом здалеку, радше удар для статистики. Ну що, Жук, там порожні ворота, не влучає Дмитро Жук. Яка помилка зараз від захисника Прайм, і це за цю помилку наказує. Карає суперника Сергій Макаренко, оформлює дубль на останній хвилині першого тайму. П'ять-два, друзі, п'ять-два попереду. Гостомельська Десна, Воронков рятує свою команду другим темпом, атака, ще один удар кутовий. За 25 секунд до свистка на перерву. Виводить м'яч туди на власну половину поля гравець Десни. Аут на користь Прайма. 15 секунд. До удару потрібно доводити справу. Дуже щільно захищається Десна. Удар! Не точно. Ну і, напевно, це вже була остання нагода у першому таймі для футболістів Prime, щоб скоротити рахунок. Звісно, зараз Нестерук буде вбивати час. Все, друзі, перерва. Ну що ж, друзі, відновлюється поєдинок рахунок на користь Десни за підсумками першого тайму. Ну і доволі активно розпочала другу половину зустрічі команда Prime. Не вона миритися з тим попереднім підсумком цього поєдинку, який є станом на зараз, за підсумком першого тайму. Ну і тим паче, що не без гріха й оборона Десни. Якщо бути відвертими, створюють свої нагоди гравці Prime, ну але за рахунок більш злагоджених дій, все ж таки, гостомельці нині ведуть вперед у цьому поєдинку 3 в 3. Удар поворотом. Продовжують грати в 5 польових гравців. Футболісти Prime. До речі, пам'ятаю, на іншому, правда, турнірі була команда, яка от грала в 5 польових з самої першої секунди. От такий був корпоративний стиль. Вони грали постійно в 5 польових і майже постійно програвали через то, хоча команда доволі цікава. Штрафний удар. Фіксує арбітр порушення правил. А це що за команда була, яка 5 польових зробила? Це на іншому чемпіонаті була. Як називається? Самопоміч. А. Політична сила того часу. Даруйте за... Об'єднання, об'єднання. Да, за таку... Рекламу чи то пакантну рекламу, не знаю, як запозиціонувати. Воронков віддає передачу, не можна вже грати разом з Віталієм, виходить з-під опіки. Дає грати арбітр, не було порушення правил. І
що пішов п'ятий гравець на чужу половину поля, порожні ворота у прайм. Ближе! Не доходить справа до удару, хоча я ж кажу, порожні ворота. Зараз буде багато цікавої позиційної боротьби. Мають організовано оборонятися футболісти з Гостомеля! Не влучає в дальній кут. Владислав Шмирко. Точна передача, але втрачає м'яч. Чотирнадцятий номер. Ага, Філіп Школьніков. Від руки дописане це ім'я, прізвище в протоколі. Довго шукав. Чотирнадцятий номер. Ставить корпус Володимир Кучеренко, підключає голкіпера, удар від воріт. Воронков. На Школьнікова пас. Влучає по м'ячу Школьніков. Зараз кожен контрвипад є загрозливим для гравців Prime, враховуючи те, що ворота команди порожні. Відрізали одного. Удар здалеку з лівої ноги. Не встигає на цю передачу граючий голкіпер. Головою не влучає по воротам. Володимир Кучеренко. Аут. Зараз справжній порив вітру на арені. Можете бачити, як розвиваються гарно футболки гравців. Справжній британський Альбіон. Воронков перейшов на чужу половину поля. Хороша ліва нога у цього футболіста. Точна передача. Воронков асистує Дмитрові Жуку, який оформлює дубль. Да. Троє футболістів одразу мають по дублю у таборі. Десни. Це Дмитро Жук, це Сергій Левицький і це Сергій Макаренко. Автор, напевно, найшвидшого дублю в цьому сезоні Сергій Левицький. Продовж фактично однієї хвилини. Двічі засмутив кіпера суперника. Опустились! Тут без порушення правил, думку арбітра, відбулося в цьому епізоді. Хоча вимагають фіксувати порушення правил у подібних епізодах табори команд. Ну, знову ж таки, повертаємося туди, що футбол без емоцій, він мертвий. Аут на користь Prime. Роман Сюзів залишає м'яч для партнера. Тут Воронков спокійно ставить корпус.
Тружук опиняється на газоні. Штрафний. Фіксує арбітр. Роман Сюзєв порушує правила. Це другий фол для Prime у таймі. Даємо одразу 7 порушень. Зробила команда у першому таймі. Була покарана двома пенальті. 10-метровими один з них реалізував Дмитро Жук. Нестерук собі під удар. Робити не вдається. Воронков спокійно розбирається в епізоді. На Жука пас. Жук шукає сприятливіший момент для удару. Ми нав'язуємо боротьбу йому захисник. Ну і Мельник пробиває старим добрим пиром. Не точно, не влучає площину воріт. Ну і тайм-аут. Друзі, відновлюємо поєдинок, 4,5 хвилини позаду. Гостомельська Десна попереду, рахунок 6-2. Ну і візуально тримає контроль на ситуацію, хоча недооцінювати Prime, звісно, не можна. Команда вже покарала за недбалість свого суперника, ошпаривши його двома забитими м'ячами ще в дебюті першого тайму, тому потрібно зберігати пильність. Ну але коли на полі такі досвідчені майстри, як Воронков, як Мельник. Зараз я наврочив трішки, не порозумілися двоє гравців. Нестерук. То, власне, про жодну недооцінку суперника або ж якась халатність, якусь недбалість, годі й говорити. Нестерук, його передача. Удар Нестерука рятує свою команду. Прекрасна зразкова атака, як по нотам розіграли її гравці Десни. І ще один удар від Жука повз ворота. Цікаво, що щойно був лише перший удар у другому таймі. Атака Прайма проходить, передача. Проценко втрачає рівновагу. Проценко не без допомоги Дмитра Жука. Це штрафний удар. Точний удар. Ну, але, звісно, пробувати потрібно, шукати своє щастя біля воріт суперника потрібно. Без ударів не буває голів. Нестерук. Аут. Нестерук. Собі на хід. Це Воронков. Що? Перекидає і воротаря, і суперника. Гравець Прайм Владислав Шмирко. Не вибачається Воронков перед партнерами. Жук. Нестерук. Нестеруку нав'язує боротьбу Денис Проценко, але освічений Нестерук виграє з цієї боротьби переможцем. А Жук оформлює хет-трик тим часом. На 23-й хвилині зустрічі. Після передачі
Віталія Нестерука. Ні, там по 20 минут, там тільки останні минути. Сім-два. Десна попереду. Ну і залишається грати не багато, не мало. Близько 8 хвилин. Знову бомбардують ворота суперника хлопці з Гостомеля. В будь-якому разі, чим би не закінчився цей поєдинок, Десну можна привітати з дебютом в чемпіонаті. Небезпечний момент! Справжня Бразилія, виконання Владислава Шмирка. Рятує свою команду захисник. Класно розібрався зараз 13-й номер Прайма, і він же пробиває, влучає в суперника. Один з найкращих на сьогодні на футбольному полі. Варто відзначити Владислава Шмирка. Ось так на межі вже грають. Бісти правильно, ризикувати треба, треба ризикувати, що робити. Ну і самовіддано б'ються в обороні. Гравці Десни, третій фол у пасиві хлопці з Гостомеля. Аут на користь Прайм. Зіграно 8 хвилин у другому таймі. Сюзєв втрачає м'яч. Буває м'яч за межі поля. Владислав Полька. Це його перша поява на футбольному полі в сьогоднішньому матчі. Ну, принаймні, я не пам'ятаю, чи виходив. Схоже, що ні. На сьогоднішньому протиборстві Роман Сюзєв. А от для Десни. Воронков. Удар по воротам від Польки не влучає. Владислав Полька. Давай, ще куча времени играть. Женя, отпусти, Женя. Жева! Ну, руку не будуть фіксувати, звісно. Заблокував удар суперника гравець Десни. Удар по воротам від гравця в маніжці, на жаль, не бачу я номер, щоб його ідентифікувати. Гравецький виконує функції польового футболіста. Давайте посмотримо, пожалуйста. Вас не зараз. Ні, для себе посмотрю. Ну і ВАР вимагають, ну. Ні, Маш, ні, я посмотрю для себе, якщо виключите шторку. Обичний. От здесь... Відновлюється поєдинок після перегляду ВАР, а рішення арбітра залишається чинним, залишається сильним. Рахунок залишається незмінним, 7-2 попереду Десна з Гостомеля.
Розборотьба. Яка сильна напружена боротьба на квадратному метрі. 3-1 фактично. Голкіпер накриває м'яч. І що, фол в атаці фіксує арбітр. Фол в атаці. І це 7-е порушення правил від футболістів. Ой, 4-те порушення правил від гравців Десни. Воронков. Його удар по порожнім воротам. І це гол, друзі. Це те, про що я казав. Дуже досвідчений воротар, який прекрасно бачить можливість для реалізації. 8-2. Гол плюс пас набирає Віталій Воронков. На 25-й хвилині зустріч. Трошки більше 4 хвилин залишається в футболістів Prime для того, щоб... Ух, який... Як кішка зараз стрибає на м'яч Віталій Воронков і тримається за пальці рук. Дуже боляче зараз воротареві. На видовищність зараз діє Віталій. Ну, зазнав мікропошкодження. Знаючи його артистичні здатності, це також може бути елемент. Ну, напевно, так воно і є. Кутовий для команди Prime. Йдіть вище працювати, Ромко! Вище, піднімаємося! Вище, Діжека, вище! Іди вище! Все, вам тут є того ігрока! Вище! Вище! І ще один удар від Воронкова. Цього разу вже не влучає Віталій. Віка, це вон нашому теж керова, що там на полі. Попросився вийти вон з тієї сторони наш Віталік. Ну, якщо що, просто посматривай туди теж. Віш на бровку? Та вон. Аут для Десни. Воронков вкладається відкладений відведений час для того, щоб перетнути центр поля. Ну і що? Все ж таки підгальмовує атаку. Гравець Prime Антон Струк. Ударна позиція, знову Воронков на місці. Ну, тепер вже час демонструвати Віталієві свою майстерність. Пробиває по воротам Андрій Кадиров. Серйозна боротьба. Це 5-й фол. Чи фіксує фол арбітр? Так, не зрозуміло. Так, це 5-й фол, друзі. Паси від Десни. Погана можливість. Зараз в штангу дальню влучає гравець, який виконує функції п'ятого польового. Ну, до речі, щодо компоненту ударів в площину воріт, то перебили суперника футболісти Prime у другому таймі 4-1. Але ж щодо ефективності, тут зовсім інша протилежна картина. Левицький. Його передача. Власний пас у центр. Сюзєв. Сюзєв.
Воронков. Кидає м'яч у центр. Сюзі здорово грає у відборі. Менше двох хвилин залишається до фінальної сирени. Пас на правий фланг. Сюзів. Його удар не точно. Ну тут уже серйозні розбірки в таборі Прайма. Ну, таке буває теж. Покидає арену Роман Сюзів. Ну і я думаю, що серйозними претензіями на те, щоб, можливо, в таборі цієї команди вже ми його і не побачимо. Але це внутрішні справи колективу Прайм. Тут контратака Десни. Порожні ворота. Відправляє м'яч. Володимир Кучеренко і ставить, ну, де-факто крапку у цьому матчі, хоча вона, напевно, була поставлена ще раніше. Дев'ять-два. Пішла остання хвилина зустрічі, все зрозуміло у цьому матчі. Довести справу – це лише питання часу. Дають пограти вже практично всім футболісти Десни. Вітаємо команду, до речі, з дебютом у нашому чемпіонаті. З перемоги розпочинають. Та, з перемоги розпочинають, окреслюють свої претензії на так звану зону Єврокубків. Туди поближче до медалей. Побачимо, як буде далі. Попереду ще матчі з дуже амбітними колективами. Тому загадувати наперед не будемо. Малює тут порушення правил гравець Прайм. Ну і що? Воронков скорочує кут обстрілу. Ну, отак. Отак грає Віталій Воронков, друзі. 8 секунд до фінальної сирени. Ну що, остання спроба. Все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Вітаємо. Ну, власне, спочатку матчу вдавалося, принаймні, нівелювати пропущені м'ячі, відповідати своїми головами. Що не вийшло, де був той момент, точка неповернення, де все ж таки було втрачено гру? Ну, зараз складно сказати, де була точка невозврата. Наверное, ну вот когда там 4-2, пятый, там, по-моему, шестой фол, который поставили, 5-2, и когда начали уже играть пятого, просто вытягивать игру. То есть я скажу так, футбольный матч идет, когда выходят пятого, это не счет на табло, это такое уже, там, попал, не попал. То есть, ну, фактически где-то ребята, конечно, активнее начали игру, соперника, они молодцы в этом плане. Вот мы где-то сгорели после пропущенного этого, после шестого фола. Роман Сюзів в серцях покинув табір команди. Чи це як? Чи побачимо ми його ще в складі вашої команди? Це перший момент. Другий момент, які стратегічні завдання команди на сезон? Та ну стратегічні команди. Давайте так. У нас є в групі явні лідери і явні фаворити. Це Донбасенерго і Скаяб. Все, как бы. Всі остальні команди, які знаходяться в групі, вполне можуть боротися за третє місце. Поэтому задача стоїть попасть в тройку. Не в этой игре, значит, следующий будет. Я в очередной раз хочу просто со своей стороны сказать, ну, на матче Суперлиги надо ставить других судей. Это моя рекомендация к организаторам. На предмет Сюзева будет комментарий? На предмет Сюзева, ну, слушайте, это такой командный вопрос, как бы мы будем решим, а потом увидите вы уже его в заявке или не увидите, это уже будет наше решение. Дякую. Все, спасибо. Прошу вас, прошу. Можем? З перемогою бути здорові, з дебютом, дякую. Власне, рахунок каже нам, що все було легко і невимушено, як було насправді? Ну, насправді ні одного матча не було легко і невимушено. Питання в тому, що для того, щоб було легко і невимушено, потрібно працювати. Ми в такому складі першу гру граємо, трошки до нас людей приєдналося з досвідом. Ми зараз от награємо, це перша гра відбулася в такому складі. Ну, будемо старатися. Яка мета на сезон вашої? Підготуватися до осені, до футзалу, от, награти склад. Зрозуміло. В стратегічному значенні, що ця перемога для вас означає, власне, чи це просто гра, ні більше, ні менше? Ну, впевненість і, ну, морально.
це великий плюс для нас. Задачі турнірні якісь є, чи у вас просто підготуватися і все? В такому складі задачі турнірні у нас найвищі. У нас взагалі стоять найвищі задачі. Чим далі, тим вище і вище будемо рухатися. Надіюсь, тут ми не зганьбимося. Дякую.